Ще до 1 листопада 2017 року Україна мала ухвалити новий закон про відходи, який би запроваджував європейські стандарти в цій сфері. Таке зобов'язання містить Угода про асоціацію з ЄС. Однак на сьогодні є лише проект такого закону, підготовлений в Міністерстві екології та природних ресурсів. Коли його ухвалять, невідомо. Водночас чинні застарілі законодавчі норми та підходи не дають можливості ефективно відповідати на теперішні сміттєві виклики. Це гарно ілюструє ситуацію сортування сміття. З 1 січня 2018 року в Україні було встановлено заборону на захоронення неперероблених побутових відходів. Відтак українців зобов'язують сортувати сміття. Це передбачено старим законом України про відходи, до якого були внесені відповідні зміни ще 2012 року. На Закарпатті, зокрема в Ужгороді, ситуацію розуміють. Але багато хто вважає, що це проблема не громадян, а виключно держави. Проблема. Треба рішати. Другі проблеми є. Проблема, звісно, проблема, але мають органи наші за цим слідкувати. То мера треба говорити мерові, щоб приймав якісь міри. А що тут думати? Це вже навіть страшно про нього думати. Я часто там буваю на кладовищі. Я боюся, що воно коли-небудь сунеться отак і то все знесе. Ну то стид позор, щоб таке було. Ну, але а що робити, якщо ділянки не дають? Ну, думаю, що сміття виробляємо дуже багато. З супермаркетів несемо всілякі пляшечки, всілякі мішочки, не знаю. Будемо сподіватися, що наша влада вирішить якось це питання. Водночас екологи б'ють на сполох. Звалища поволі вичерпують власні ресурси, а сміттєпереробних заводів наразі немає. Як зазначають у громадській організації «Екосфера», щороку кожен українець накопичує 250-300 кілограмів відходів. З них утилізується 5%, а в Ужгороді цей показник – 14%. Проблема полягає в тому, що сміттєзвалище фактично вичерпало свій ресурс. І зараз воно частково рекультивоване. І фактично воно вже майже скоро не буде приймати це сміття. Практично місто спасає та ситуація, що існує там група, які просто відсортовують то сміття, яке потрапляє на сміттєзвалище, і якусь частку вони відбирають, і це продовжує сміттєзвалищу нашому трохи життя, але зовсім не на короткий час. На даний момент там встановлена метанка. Установка, яка відбирає метан. І це добре, тому що самозаймання цієї ситуації з самозайманням не є такими частими. І, ну, правда, після того, як там зроблена дренажна система і відводи вологості, води, то менше вже відбувається цього накопичення газів і менше відбирається цих газів. Ну, що ще я можу сказати? В принципі, зараз ми можемо тільки консолідувати свої зусилля в напрямку сортування сміття. Чим більше ми будемо відсортовувати сміття і буде відсилатися на переробку, то тим краще і тим більше ми можемо зекономити місця на сміттєзвалищі. За законом держава зобов'язана забезпечувати комплексне використання матеріально-сировинних ресурсів, а також сприяти утилізації. Один із них – створення умов для реалізації роздільного збирання побутових відходів шляхом запровадження соціально-економічних механізмів, спрямованих на заохочення утворювачів цих відходів до їх роздільного збирання. Цей пункт означає, що саме держава мала б подбати, щоб у кожному дворі стояли контейнери для сортування сміття. На цьому етапі таких умов нема. Сміттєзвалища були б значно меншими, якби частина відходів, які можна утилізувати, потрапляла на переробні заводи, зазначають екологи. Так, звалища в Ужгородському районі заповнені на 98%. Місце для побудови заводу поки шукають. Питання про сміттєпереробний завод, так вона все і залишила декларативно, чесно. Люди первоначально, якби були проти цього, сміттєзвалище у нас на території. Сміттєзвалище до нас досить так негативно впливає, зокрема на село Барвінок, тому що всі стічні води попадають людям в колодязі, у скважини. І була нагальна потреба, і те, що ми зараз почали робити, ну, кілька років тому, вже 2 роки тому ми почали водопровід і каналізацію в Барвінку робити централізовано, тому що все ж таки під боком Барвінка і міське сміттєзвалище, і міський цвинтар. От, і досить погані аналізи води показують результати. В управлінні інфраструктури Ужгорода таку інформацію спростовують. Більше того, наполягають. Серйозної екологічної загрози жителям Барвінка та навколишньому середовищу нема і бути не може. Аналізи води не можуть бути погані в Барвінку. Чому? Тому що там від сміттєзвалища нічого не попадає. У нас там і басейн, який йде фільтрат. То відпадає, що вона від того, від полігона забруднюється вода або воздух. Зараз це там рекультивація, що на кладовищі, щоб не долітали кульки. Не є такому екологічно, там нічого немає такого. Я вважаю, що основною це проблема коштів і культури. На даному етапі йде розробка комплексу. Мається в виду переробний і зжигательний завод. Все в місті. І якщо на Ужгородщині навіть не визначилися з місцем для нового полігону відходів, у Тячівській об'єднаній територіальній громаді для будівництва сміттєпереробного заводу шукають інвесторів. Голова ОТГ зазначає, процес реалізації проєкту затягується, адже належних умов для побудови заводу немає. Купимо ми ці баки, а у нас немає підприємства, яке займається переробкою сортувального мусору. Ми ці баки що будемо? Опять же в одну машину згружати і везти його як загальний мусор, як комунальний мусор. Бо в нас немає, має бути початок вирішення проблеми і її кінець. На сьогоднішній день закон є, а як його імплементувати в життя, я особисто не бачу, може я помиляюся. Але якщо немає сміттєсортувальної лінії, то для чого його сортувати тут? І відвозити на полігон і там, опять же, накопичувати? Я би бачив так, під цей закон мав би, скажімо, Кабінет міністрів в особі там, Міністерства екології чи кого, якісь розробити принципи, якісь підходи для сільського населення, для міського, бо вони різні. Я пояснюю, чому різні. Є вулиці в нас в селах, які мають довжину до кілометра і більше. Ну, тобто, тут треба думати, як це питання вирішити. Саме велика проблема, що вулиці, ви знаєте, Закарпаття – це густонаселений, там будинок біля будинка. Місця, де робити площадки ці, по-перше, нема, а по-друге, як привчити людей, я ж кажу, за 200-300 метрів внести роздільно склад папір. Має бути навчання, це має бути комплекс просвітницьких організаційних моментів, які б привчили наших жителів і майбутніх наших жителів до цього. Я бачу, як це роблять в Фінляндії, я бачу, як це роблять в Австрії, там є комплексний підхід, там є державна програма, яка виділяє для вирішення цих проблем кошти. Поки в Тячеві шукають інвесторів для будівництва сміттєпереробного заводу, а Ужгород чекає на проект нового сміттєзвалища, у Європі сортувати сміття спонукають не тільки законопроекти, а й високі штрафи. У нас в Україні такі штрафи мізерні. Так, згідно з законодавством, великогабаритні, ремонтні та небезпечні відходи у складі побутових збиратимуться окремо від інших видів. Штраф за порушення такої норми для населення становитиме від 340 до 1360 гривень. Для юридичних осіб – від 850 до 1700 гривень. Ситуація з сортуванням сміття в Україні вже довела, що запроваджуючи лише один цей елемент управління відходами, проблему не вирішити. Має бути створено систему, за якою нині працює весь цивілізований світ і яка прописана в Угоді про асоціацію з ЄС. Це не лише сортування, а й зменшення обсягів генерування сміття, його повторне використання та переробка, запровадження принципів відповідальності виробників за подальшу долю пакувальних матеріалів, переформатування бізнес-моделі у цій сфері і так далі. Поки, якщо в Україні щось відбувається на європейському рівні, то це результат ініціатив на місцях, але не системних змін у державі.